Останній дюйм Добре, коли після 20 років роботи льотчиком, ти і в 40 ще відчуваєш задоволення від польоту. Добре, коли ти ще можеш радіти з того, як артистично точно посадив машину. Легенько натиснеш на важіль і плавно відвоюєш останній дюйм над землею. Але з польотами на DS3, коли бувала, піднімеш у повітря стареньку машину, за будь якої погоди і летиш над полями навмання вже покінчена. Робота в Канаді добре загартувала його. Не дивно, що він закінчив своє льотне життя над пустелею Червоного моря, літаючи на ферчерді нафтоекспортної компанії Таксагипто, яка здобула право на розвідку нафти вздовж всього єгипетського узбережжя. Але і це все було вже в минулому. Компанія Таксегипто відмовилась від дорогих спроб знайти нафтове родовище. Йому стукнуло 43. Дружина поїхала від нього додому, вела пристойне життя, гідне пристойної жінки. Він обіцяв приїхати до неї ще весною, але знав, що не зробить цього так само, як знав і те, що не знайде в свої роки льотної роботи, особливо такої, до якої він звик, не знайде навіть і у Канаді. В тих краях пропозиція перевершувала попит. Отак він і залишився з порожніми роками. Коли не брати до уваги байдужу дружину, якій він не був потрібен, та десятирічного сина, що народився надто пізно, і бен розумів десь у глибині душі, чужого і мобом, самотнього, неприкайного хлопчика, який у 10 років розумів, що мати ним не цікавиться, а батько стороння людина, яка не знає, про що з ним говорити, різка і небагатослівна. Ті лічені хвилини, коли вони бували разом. От і ця хвилина не була кращою за інші. Бен узяв з собою хлопчика на остер, який страшенно кидала на висоті двох тисяч футів над узбережжям Червоного моря, і чекав, що сина ось ось закачає. Коли тебе знудить, сказав Бен, нагни голову нижче, щоб не забруднити всю машину. Добре, хлопчик мав дуже нещасний вигляд, боїшся? Маленький остер нещадно кидала в розпеченому повітрі то в один, то в другий бік. Але переляканий хлопчина все ж таки не губився і відчайдушне, смокчучи цукерку, розглядав прилади, трохи відповів хлопець тихим, несміливим голоском. А літак не зламається від цих поштовхів. Бен не вмів заспокоювати сина. Він сказав правду. Якщо машину не доглядати, вона неодмінно зламається. А ця, почав хлопчик, але його нудило, і він не закінчив. Ця в порядку, роздратовано сказав батько, цілком справний літак. Хлопчик опустив голову і тихенько заплакав. Бен пожалкував, що взяв з собою сина. Всі великодушні поривання у них в сім'ї завжди закінчувались невдачею. Ім обом бракувало цього почуття черстві плаксивій провінційній матері і різкому нервному батькові. Якось під час одного з таких нападів великодушності Бен спробував повчити хлопчика вести літак, і хоч син виявився дуже кмітливим і досить швидко засвоїв основні правила, кожен окрик доводив хлопця до сліз. Не плач, наказував йому тепер Бен. Нічого тобі плакати. Підведи голову, чуєш, Деві? Підведи зараз же. Але Деві сидів, похнюпившись, а Бен дедалі більше жалкував, що взяв його, і сумовито поглядав на величезну постелю узбережжя Червоного моря, яка розстилалась. Під крилами літака, суцільну смугу на тисячу миль, якою відокремлювалися ніжно розмиті акварельні фарби, суходолу від бляклої зелень моря. Все було нерухоме і мертве. Сядь прямо, сказав він Деві, коли хочеш навчитися, як іти на посадку. Він знав, що тон у нього різкий і сам завжди дивувався, чому не вміє розмовляти з сином. Деві підвів голову. Він ухопився за дошку управління і нахилився вперед. Бен торкнув важіль газу, почекав, доки зменшиться швидкість, а потім з силою потягнув рукоятку тримера. Раптовий поштовх пригнув голову хлопчика вниз, але він зразу ж підвів її і почав дивитись поверх опущеного носа машини на вузьку смугу білого піску вздовж затоки, схожою на коржа. Кинутого цю прибережну пустку. Батько вів літак прямо туди. А як ти знаєш, звідки віє вітер? запитав хлопчик. По хвилях, по хмарці, чуттям, крикнув йому Бен. Але він уже й сам не знав, чим керується, коли веде літак. Не думаючи, він знав з точністю до одного фута, де посадити машину. Доводилося бути точним. Гола смуга не давало йому жодної зайвої п'яді і опуститись на неї міг тільки дуже маленький літак. Звідси до найближчого населеного пункту було 100 миль, а довкола мертва пустеля. Найголовніше це правильно розрахувати, сказав Бен. Коли вирівнюєш літак, треба, щоб відстань до землі була 6 дюймів, не фут і не три, а рівно 6 дюймів. Якщо вище стукнешся під час посадки, і літак буде пошкоджено. Надто низько наскочиш на горбик і перекинешся. Головне останній дюйм. Деві кивнув. Бачиш, закричав батько, шість дюймів, коли він почне сідати, я беру назад ручку, тягну її. На себе, отак, сказав він, і літак торкнувся землі, легко, мов сніжинка. Останній дюйм. Бен зразу ж вимкнув двигун і натиснув на ножні гальма. Ніс літака задерся вгору, а гальма не дала йому зануритись у воду, до неї лишилося 6 чи 7 футів. Двоє льотчиків повітряної лінії, які відкрили цю бухту, назвали її акулячою, не через форму. А через її мешканців. У ній завжди водилася сила селена великих акул. Бен і прилетів сюди, власне, заради акул. А тепер, коли потрапив у бухту, зовсім забув про хлопчика і тільки часом давав йому розпорядження допомогти розвантажувати речі, закопати мішок з харчами в мокрий пісок, змочити пісок морською водою, подавати інструменти, потрібні для акваланга. І камер. А сюди хтось заходить коли-небудь, запитав Деві. Бен був надто зайнятий, щоб звертати увагу на те, що питає хлопчик, та все ж, почувши запитання, похитав головою, «Ніхто, ніхто не може сюди потрапити інакше, як легким літаком. Принеси мені два зелених мішки, що стоять у машині, і прикрий голову від сонця. Бракує тільки, щоб ти схопив сонячний удар. Більше де він ні про що не питав. Коли він щонебудь запитував, батька, голос його сразу ставав сумним. Він наперед чекав різкої відповіді. Тепер хлопчик уже й не пробував розмовляти і мовчки виконував те, що йому наказували. Він уважно спостерігав, як батько готує свій акваланг і кінокамеру для подводних зйомок, збираючись спуститися в напрочуд прозору воду, щоб знімати акул. «Глядиш, не підходь до води, наказав батько. Деві нічого не відповів. Акули неодмінно спробують відкосити від тебе шматок, особливо коли спливуть на поверхню, не смій навіть ступати у воду. Деві кивнув. Бену хотілося чимнебудь утішити хлопчика, але за багато років йому не разу не вдалося цього зробити. А тепер було пізно. Коли Бен вирушив у політ, а це бувало майже завжди, відтоді, як хлопчик народився, почав ходити, а потім став підлітком. Він подовго не бачив сина. Так було в Колорадо, у Флоріді, в Канаді, в Ірані і тут, у Єгипті. Це його дружина Джоанна мала подбати, щоб хлопчик ріс жвавим і веселим. Він одвезе до неї хлопчика, і оскільки Джоанна живе нарешті там, де їй хочеться, вона, можливо, зуміє пробудити в собі хоч якусь цікавість до дитини. Поки що дружина аж ніяк не виявляла цього, а минула вже три місяці відтоді, як вона поїхала. Бен зовсім не був авантюристом, який береться за те, чого не вміє добре робити. Він був гарним пілотом. Але, залишившись без роботи, змушений був взятися за підводні зйомки акул для телевізійної компанії в Нью-Йорку. Розмішуючи приманку для акул скривавлену конячу ногу, Бен з неуважності вимастився кров'ю, і акули кинулись на нього. Він ледве відбився від хижаків, і знесилений та поранений викотився на берег. Отямившись, Бен одразу згадав усе, що сталося, хоч і не розумів, чи довго він був непритомний, і що було потім. Усе тепер, здавалося вже, не корилося його владі. Деві? закричав він. Десь зверху почувся приглушений голос хлопця, але в очах у Бена було темно, він знав, що ще не минув шок. Але він побачив сина його нахилене, сповнене жаху обличчя, і зрозумів, що був непритомним лише кілька секунд. Рухатись він майже не міг. Що мені робити? кричав Деві. Бачиш, що з тобою сталося? Бен заплющив очі, щоб зібратися з думками. Він знав, що вже не зможе вести літак. Руки горіли, як у вогні, і були важкі, наче свинець. Ноги не рухались, а в голові стояв туман. Деві? силу вимовив Бен заплющеними очима. Що у мене з ногами? У тебе руки, почув він невиразний голос Деві, руки зовсім порізані, просто жах. Знаю, сердито сказав Бен, не розтуляючи зубів. А що у мене з ногами? Ноги в крові теж дуже порізані, але не так, як руки. Що мені робити? Тоді Бен глянув на руки і побачив, що право, мало, не зовсім одірвана. Він бачив м'язи, сухожилля, крові майже не було. Ліва була схожа на шматок пожованого м'яса і сильно кровоточила. Він зігнув її, підтяг кисть до плеча, щоб зупинити кров, і застогнав від болю. Бен знав, що справи його дуже погані, але Митю зміркував, що треба щось робити. Коли його не стане, хлопець залишиться сам, і про це страшно було навіть думати. Це було ще гірше, ніж його власне становище. Хлопця не скоро знайдуть у цьому спаленому сонцем краї, якщо взагалі знайдуть. Деві сказав він рішуче, силкуючись опанувати свої недоладні думки. Слухай но, ну, візьми мою сорочку, розірви її і перев'яжи мені праву руку. Чуєш? Чую. Міцно обв'яжи мені ліву руку, вище ран, щоб зупинити кров, потім якось прив'яжи кисть до плеча так міцно, як тільки зможеш. Зрозумів, перев'яжи обидві руки. Зрозумів. Перев'яжи дуже міцно, але закрий рано. Зрозумів, ти зрозумів? Бен не почув відповіді. Він знову зомлів, отямився лише тоді, коли хлопчик перев'язував йому ліву руку. Серйозне, напружене, бліде личко сина скривилося від жаху, але він з відчайдушною мужністю старався виконати своє завдання. Це ти, Деві? простогнав Бен, чуючи сам, як невиразно вимовляє слова. Послухай, хлопчику, мовив він через силу, я тобі повинен сказати все одразу, на випадок, якщо знов знепритовнюю. Перебентуй мені руки, щоб я не втрачав надто багато крові, приведи в порядок ноги і витягни мене з акваланга. Він мене душить. Я хотів тебе витягти, сказав Деві сумним голосом, не можу, не знаю як. Ти мусиш мене витягти, ясно? прикрикнув за звичкою Бен. Але відразу ж збагнув, що єдина надія врятуватись і хлопчикові, і йому, це примусити Деві самостійно думати, впевнено робити те, що він повинен робити. Треба якось переконати в цьому хлопчика я тобі скажу, синку, а ти постарайся зрозуміти чуєш? Бен ледве чув сам себе і на секунду навіть забув про біль тобі, бідоласі доведеться все робити самому. Так сталося. Не серця, коли я на тебе гримну, тут уже недообраз. На це не треба зважати. Зрозумів, зрозумів, Деві перев'язував ліву руку і не слухав його. Молодець. Бен хотів підбадьорити, але це в нього якось не виходило. Він ще не знав, як підійти до хлопчика, але розумів, що це необхідно. Десятирічна дитина мала виконати надзвичайно складну справу, якщо вона хоче вижити, але все повинно йти по порядку. Єдиною надією врятувати хлопця був літак, і Деві повинен буде його вести. Не було ні іншої надії, ні іншого виходу. Але спочатку треба все добре продумати хлопця не можна лякати. Якщо сказати Деві, що йому доведеться вести літак, його охопить жах. Треба добре продумати, як про це сказати синові, підготувати його, і переконати, зробити це хоч і несвідомо. Потрібно було навпомацьки знайти шлях до пойнятої страхом незрілої свідомості дитини. Бен уважно подивився на сина і пригадав, що давно вже як слід не приглядався до нього. Він, здається, хлопець розвинений, подумав Бен, дивуючись своїм дивним думкам. Цей хлопець із спокійним обличчям був чимось схожий на нього самого. За дитячими рисами приховувалась можливо, тверда і навіть невгамовна вдача. Але його бліде, широкувате обличчя зараз мало нещасний вигляд. Помітивши батьків пильний погляд, Деві одвернувся і заплакав. Нічого, синку, на силу вимовив Бен. Тепер уже нічого. Ти помреш? запитав Деві. Хіба я в такому страшному стані, не подумавши, запитав Бен? Так, відповів Деві скрізь сльози. Бен зрозумів, що допустився помилки, і що йому не можна говорити з сином, не обдумуючи кожне слово. Я жартую, сказав він, не надавай значення тому, що з мене так тече кров. Твоєму батькові не раз доводилось бувати у скруті. Хіба ти не пам'ятаєш, як я опинився у лікарні? Деві кивнув, пам'ятаю, але тоді ти був у лікарні. Так так, це правда, він напружено думав про своє, намагаючись знов не зомліти. «Знаєш, що ми з тобою зробимо? Візьми великий рушник і розстели біля мене, а я на нього перекочусь, і ми якось доберемося до літака. Згода? Я не можу втягти тебе в машину, сказав хлопчик, і в голосі його звучала туга. Ед що там, сказав Бен, силкуючись говорити якомога лагідніше, хоч йому це було неймовірно важко. Ніколи не знаєш, на що ти здатний, доки не спробуєш. Деві розстелив біля нього рушника. Бен смикнувся, щоб перевернутись. Йому здалося, що в нього розірвалися на шматки і руки, і груди, і ноги, але йому пощастило лягти на рушник спиною, упершись п'ятами в пісок, і він не втратив свідомості. Тепер тягни мене до літака, ледве чутно промовив Бен. Ти тягни, а я буду відштовхуватись п'ятами. На поштовхи не звертай уваги, головне швидше дістатись туди. Як же ти зможеш вести літак? запитав його зверху Деві. Бен заплющив очі, він хотів уявити собі, що переживає зараз син. Хлопчик не повинен знати, що машину доведеться вести йому, думав він. Якщо сказати це перелякає його на смерть. Цей маленький остер літає сам, відповів Бен. Треба тільки покласти його на курс, а це неважко. Повільно, понад силу, Деві дотяг батька до літака, а потім затяг в кабіну. Бен раз за разом втрачав свідомість, хоча й підбадьорював сина. Вже в кабіні він сказав, що вести літак доведеться не йому, а так і Деві. Ускладнював ситуацію сильний вітер. що здійнявся, він міг завадити польоту. Ось що треба зробити Деві. Повільно вів батько. Потягни важіль газу на дюйм, не більше. Одразу зараз же постав усю ступню на педаль. Добре, молодець. Тепер поверни чорний вимикач з мого боку. Чудово! Тепер натисни оту кнопку, а коли мотор заведеться. Потягни важіль ще трохи. Стій. Коли мотор заведеться, постав ногу на ліву педаль, увімкни мотор до краю і розвернись проти вітру. Чуєш? Це я можу, сказав хлопець, і бену здалося, що він почув у його голосі різку нотку нетерпіння, яка нагадувала чимось його власний голос. Здорово, дме вітер, додав хлопець, надто сильно, мені це не подобається. Коли будеш вирулювати проти вітру, подай уперед ручку, починай, запускай мотор. Бен відчув, що Деві перехилився через нього і ввімкнув стартер. Потім чхнув мотор. Тільки б не надто сильно пересував ручку, доки не заведеться мотор. Зробив? їй богу, зробив, подумав Бен. Коли мотор почав працювати, він кивнув і в голові одразу ж запаморочилось від напруження. Бен зрозумів, що хлопчик дає газ і намагається розвернути літак, а потім його всього неначе поглинуло якийсь нестерпний шум. Він відчув поштовхи, спробував підняти руки, але не міг, і опам'ятався надто сильного ревіння мотора. Зменший газ, закричав він якомога голосніше. Добре, але вітер не дає мені розвернутись. Ми стали проти вітру. Ти повернув проти вітру, так, але вітер нас перекине. Бен відчув, що літак розгойдується, хотів виглянути, але поле зору було таке мале, що йому доводилось цілком покладатися на сина. Відпусти ручне гальмо, сказав Бен. Він забув про нього. Готово. Відгукнувся Деві. Я відпустив. Слухай далі, це зовсім просто тягни важель і тримай ручку посередині. Коли машина підстрибуватиме, то нічого, зрозумів? Уповільні хід і держи прямо, держи її проти вітру, не бери на себе ручки, доки я не скажу. Ну, не бійся вітру. Він чув, що мотор реве дужче, Деві додавав газу, відчував поштовхи погойдування машини, яка прокладала собі дорогу в піску. Потім літак почав ковзати, підхоплений вітром, але Бен дочекався, доки поштовхи стали слабші, і знов утратив свідомість. Не смій, почув він здалеку. Бен опам'ятався. Вони щойно відірвались від землі. Хлопець слухняно тримав ручку і не тягнув її до себе. Вони ледве-ледве перевалили через дюни, і Бен зрозумів, що хлопцеві потрібно було багато мужності, щоб не смикнути від страху ручку. Різкий подув вітру, впевнено, підхопив літак, але потім він провалився в яму, і Бену стало дуже погано. Піднімись на три тисячі футів. Там буде спокійніше, крикнув він. Йому треба було витлумачити синові все це до відльоту, адже Деві тепер важко буде його почути. Ще одна дурниця. Не можна втрачати розуму і весь час робити дурниці. Три тисячі футів, крикнув він, три. Куди летіти? запитав Деві. При такому непостійному вітрі не могло бути прямого курсу, незважаючи на те, що тут, у горі було відносно спокійно. Залишалося триматися берега до самого соєця. Іди вздовж берега, тримайся праворуч, ти його бачиш? Бачу, а це правильний шлях. По компасу курс повинен бути приблизно 320», – крикнув Бен. Здавалося, голос його був надто слабкий, щоб Деві міг почути, але той почув. Хороший хлопець, подумав Бен, він усе чує. По компасу 340», – закричав Деві. Компас містився вгорі, і дзеркало рефлектору було видно тільки з сидіння пілота. От і добре, добре, правильно, тепер іди вздовж берега і тримайся його весь час. Тільки, боронь Боже, нічого більше не роби. Застеріг Бен, він чув, що вже не говорить, а тільки невиразно бурмоче. Нехай машина сама робить своє діло, все буде гаразд деві. Отже, Деві все-таки запам'ятав, що треба вирівняти літак. Держати потрібно оберти мотора і швидкість. Він це запам'ятав. Славний хлопчина, він долетить, він впорається. Бен бачив різко окреслений профіль Деві. Блиде обличчя з темними очима, в яких йому так важко було щось прочитати. Батько знову вдивився в це обличчя. Ніхто навіть не дбав, щоб повести його до зубного лікаря, сам до себе промовив Бен, помітивши трохи випнуті вперед зуби Деві. Той болісно вискалив їх, надриваючись від напруги, але він впорається, втомлено і примирливо закінчив Бен. Здавалося, це був останній підсумок всього його життя. Бен провалився в безодню, за край якої він так довго чіплявся заради хлопця. Залишившись сам на висоті трьох тисяч футів, Деві подумав, що вже ніколи більше не зможе плакати. У нього на все життя висохли сльози. Тільки раз за свої 10 років він похвалився, що його батько льотчик, але він пам'ятав усе, що батько розповідав йому про цей літак, і багато чого здогадувався, чого батько не говорив. Тут угорі було тихо і світло, море здавалося зовсім зеленим, а пустеля брудною. Вітер підняв над нею пилину куряви. Попереду обрій уже не був такий прозорий, курява здіймалася вище і вище, але море він усе ще бачив добре. В картах Деві розумівся, Тут не було нічого складного. Він знав, де лежить їхня карта, витягнув її з сумки в двертятах і задумався про те, що доведеться робити, коли підлетить до Суеца. Але, зрештою, хлопець знав і це: від Суеца вела дорога до Каїра. Вона йшла захід через пустелю. Летіти на захід буде легше дорогу неважко розглядіти, а Суєц він опізнає по тому, що там закінчується море і починається канал. Там треба повернути ліворуч. Де боявся батька? Правда, не тепер. Тепер він просто не міг на нього дивитись. Той спав з відкритим ротом, напівголий весь залитий кров'ю. Хлопець не хотів, щоб батько помер, він не хотів, щоб померла мати. Але нічого не вдієш. Це буває, люди завжди помирають. Йому не подобалось, що літак летить так високо. Від цього завмирало серце. Та й літак рухався надто повільно. Але Деві боявся спускатись і знов потрапити у вітер, коли настане час посадки. Він не знав, що робити. Ні, йому не хотілося знижуватись у такий вітер. Не хотілося, щоб літак знову кидало в усі боки. Тоді ли так не слухатиметься. Деві не зможе вести його по прямій і вирівняти біля землі. Може, батько вже помер, він оглянувся і помітив. Той дихає уривчасто і рідко. Сльози, що, як думав, Деві назавжди висохли, знов наповнили його темні очі, і хлопець відчув, як вони викочуються і течуть по щоках. Злизавши їх язиком, він почав стежити за морем. Бену здавалося, що від поштовхів його тіло пронизують крижані стріли, розриваючи його на шматки, у роті в нього пересохло. Бен повільно приходив до тями. Глянувши вгору, він побачив куряву, а над нею тьмяне небо. Деві, що сталося? Що ти робиш? закричав він сердито. Ми майже прилетіли, відповів Деві, але вітер піднявся зараз високо і вже смеркає. Бен заплющив очі, щоб збагнути те, що сталося, але так нічого й не зрозумів. Йому здавалося, що він уже повертався до пам'яті, коли вказував хлопцеві курс, а потім знову втрачав свідомість літак гойдала і через це біль ставав ще гострішим. Що ти бачиш? вигукнув він. Аеродроми і бутинки Каїра он великий аеродром, куди прибувають пасажирські літаки. Хитання і поштовхи літака обірвали слова хлопця. Здавалося, потоком повітря їх підносить вгору на сотню футів, щоб потім жбурнути вниз у нестримному падінні на добрих дві сотні футів. Крила літака судорожно розгойдувались то в один, то в другий бік. Не спускай з очей аеродрому, крикнув Бенкріс напад болю. Стеж за ним, не спускай з очей. Йому довелося крикнути це двічі, перш ніж хлопець розчув. Він тихенько говорив про себе Бога ради, деві, тепер ти повинен чути все, що я скажу. Тепер йому треба сісти, випростатись і стежити через шибку за наближенням землі. Настала вирішальна хвилина. Підняти літак у повітря і вести його не так важко, а посадити на землю оце завдання. Там великі літаки кричав Деві. Один, здається, стартує. Бережись, зверни в бік, гукнув Бен. Це була досить нікчемна порада. Але потім, дюйм за дюймом, Бен підводився. Йому допомагало те, що ніс літака був опущений. Привалившись до дверцят і впираючись у них плечем і головою, він з неймовірним напруженням пасувався вгору. Бен зосередив на цьому всі свої сили. Нарешті голова його опинилась так високо, що він міг уперти з нею в дошку управління. Наскільки міг він підвів голову і побачив, як наближається земля. Молодець. закричав Бен. Він тремтів і обливався потом. Почував, що від усього тіла залишилася живою тільки голова, рук і ніг. Більше не було. Лівіше наказував він давай ручку вперед. Нагни її вліво, гни ще, все в порядку, Деві, ти зможеш вліво. Я вріжуся в літак. Бену, видно, було великий літак. До літака лишилося не більше 500 футів, і вони йшли прямо на нього. Вже майже стемніло. Курява висіла над землею, але за великим чотиримоторним літаком виднілася смуга чистого повітря. Отже, мотори запущені на повну потужність. Якщо він стартував, а не перевіряв мотори, все буде гаразд. Не можна сідати за льотною доріжкою, там ґрунт надто нерівний. Бен заплющив очі. Стартує. Бен сильним розплющив очі і кинув погляд поверх носа машини, що хиталася вгору і вниз. До великого ДК 4 лишилося щонайбільше 200 футів. Він просто заступав їм дорогу, але йшов з такою швидкістю, що вони розминуться. Бен відчув. Що охоплений жахом Деві почав тягнути на себе ручку. Не можна. крикнув Бен. Гни її донизу. Ніс літака задерся, і вони втратили швидкість. Якщо втратити швидкість на такій висоті, та ще при цьому вітрі їх рознесе на шматки. Вітер гукнув хлопець, його маленьке личко застигло і перетворилося на трагічну маску. Бен знав, що наближається останній дюйм. І все в руках хлопчика. Молодець, похвалив він. Залишалася хвилина до посадки. Шість дюймів кричав Бендеві. Язик його, наче розпух від напруження і болю, а з очей текли гарячі сльози. Шість дюймів Деві, стій ще рано, ще рано плакав він. На останньому дюймі, що відділяв їх від землі, Бен усе таки втратив самовладання. Його огорнув страх. Ним оволоділа смерть, і він не міг більше ні говорити, ні кричати, ні плакати. Бен привалився до дошки. В очах його був страх за себе, страх перед цим останнім, запаморочливим падінням на землю, коли чорна злітна доріжка насувалася на тебе в хмарі пороху. Він намагався крикнути Пора, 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 але страх був надто великий. В останню смертну мить, яка знов кидала його в забуття, Бен відчув, як ніс літака трохи піднявся. Почувся гуркіт ще не заглушеного двигуна. Літак, ударившись об землю колесами, м'яко підскочив у повітрі, а потім настало нестримне чекання. Та ось хвіст і колеса літака торкнулися землі. Це був Останній дюйм. Вітер закрутив літак, машина забуксувала, описала на землі петлю і завмерла. Настала тиша. У житті не раз настають вирішальні хвилини і залишаються вирішальні дюйми. А в пошматованому тілі льотчика знайшлися вирішальні сили, кістки і кровоносні судини, про які люди і не підозрювали. Коли здається, що все вже кінчено, вони беруть своє. Єгипетські лікарі несподівано для себе виявили, що у Бена їх не вичерпаний запас, а здатність відроджувати розірвані тканини, здавалося, була дана льотчикові самою природою. На все це потрібен був час, але що означав час для життя, яке висіло на волосинці? Однаково бен нічого не відчував, крім припливів і відпливів болю та рідких проблисків свідомості. Все залежить від адреналіну, розкотисне сміявся кучерявий лікар-єгиптянин, а ви його виробляєте як атомну енергію. Здавалося, все було горазд, а проте бен таки втратив ліву руку. Дивно думав він я міг би заприсягтися ще більше, дісталося правій руці. Та й це було б нічого. Коли б услід за рукою не полетів туди ж і його фах пілота, а крім усього був ще хлопчик. Він живий і здоровий, повідомив лікар. Обійшлося навіть без шоку. Кучерявий єгиптянин кидав дотепні жарти чудовою англійською мовою він куди рухливіший за вас. Отже, із Деві все було гаразд, навіть літак уцілів. Усе склалося як найкраще – але багато залежало від зустрічі з хлопцем тут або все почнеться, або остаточно орветься і, можливо, назавжди. Коли привели Деві, Бен побачив, що це була та сама дитина з тим самим обличчям, яке він зовсім недавно вперше розглядів. Але справа була не в тому, що розглядів Бен. Важливо було дізнатися, чи зумів хлопець щонебудь побачити в своєму батькові. Ну, як деві? несміливо спитав він сина. Здорово було, га? Деві кивнув. Бен знав. Хлопчина зовсім не думає, що було здорово. Але настане час і він зрозуміє. Колись хлопець зрозуміє, як було здорово, до цього варто було докласти рук. Розклеївся твій батько, правда? запитав він знову. Деві кивнув? Обличчя його і далі лишалось серйозним. Бен усміхнувся. Так що вже гріха таїти, батько справді розклеївся. Їм обом потрібен час. Йому Бену тепер потрібне буде ціле життя, ціле життя, яке подарував йому хлопець. Але, дивлячись у ті світлі очі на це обличчя, таке незвичайне для американця, Бен вирішив, що заради нього віддасть усе. На це варто витратити час. Він уже добереться до самого серця хлопчини, рано чи пізно він до нього добереться. Останній дюйм, який розділяє всіх і все, нелегко подолати, якщо не бути майстром своєї справи, але бути майстром своєї справи обов'язок льотчика. А Бен був вже колись зовсім непоганим льотчиком.